криза у нас з інвестиціями загалом постійна, всі майже 30 років незалежності, тому що якщо ми порівняємо себе з іншими країнами, які мають приблизно такий самий розмір і знаходяться в тому самому сегменті доходів, в тому самому сегменті розміру економіки, як і ми, то ми побачимо, що ми дуже сильно відстаємо. Ми побачимо, що у нас інвестиції – це кіт наплакав порівняно з тим, що вони мусили би бути. І я хотів би підкреслити, що не буває поганих інвестицій. Кожна копійка, кожен долар, кожен євро, які сюди надійшли, є хорошим внеском, тому що вони починають працювати на економіку України. Чи це витрачено на великі інфраструктурні проєкти, чи, можливо, просто якийсь, скажімо, француз з невеличкою сумою грошей вирішив переселитися до Києва і відкрив тут маленьку кав'ярню. Я знаю таких французів в Києві, які вирішили для себе брати наше місто. Так що і так це все є хороші гроші, тому що вони працюють на українську економіку, так само, як кожна копійка, яку вклали українські громадяни і юридичні особи, так само є хороші гроші. Поганих інвесторів інвестицій не буває. Натомість бувають погані уряди. І, як казав колись в подібних умовах Рональд Рейган, уряд не може вирішити нашу проблему, тому що наш уряд сам і є цією проблемою. Нашою проблемою наразі є небажання змінювати країну в напрямку більшої економічної свободи. Нашою проблемою є бажання зберегти суспільний устрій, який я би назвав олігархічним феодалізмом. Олігархічним, тому що в нашій економіці це панують монополісти, а феодалізмом, тому що вони фактично керують способом, який дуже схожий до феодального системи панування. Це не є відкритий ринок, це не є ліберальний капітал, який підносить країни до вершин розквіту і багатства.